Віники, лопати, щітки – саме таким знаряддям праці комунальники роблять надвірну привабливу як для самих жителів, так і гостей міста. З самого раничка та до пізнього вечора ці люди невтомно працюють. Міський голова каже, напередодні двох державних свят – Дня прапора та Дня незалежності України – благоустрій у місті набуває особливого значення. Ми сьогодні знаходимося напередодні великих державних свят. Це День державного прапора України і 27-ма річниця з дня проголошення незалежності нашої держави. Тому міською радою розроблені заходи щодо по підготовці міста до цих величних державних свят. І саме основне вже стало доброю традицією не тільки перед державних, а релігійних свят, повсякденно, практично круглодобово забезпечувати функціонально, надавати послуги, виконувати ті чи інші роботи в плану соціально-економічного розвитку. Я вважаю, що таким підведенням підсумком і будівельних робіт, і піком виконання тих чи інших підрядних робіт, і підготовка міста для того, щоб був у жителів нашого міста і гостей гарний настрій, ми маємо повсякденно працювати для того, щоб достойно і гідно відзначити і відсвяткувати день народження нашої держави. Щоб місто було чистим та охайним, у надвірні робота ведеться практично цілий рік. Тут варто згадати ремонт прибудинкових територій, ремонт доріг, мощення тротуарів, оновлення фасадів будівель та багато інших. В заходах, розроблених Надвірнянською міською радою, направлені саме основні завдання, які стосуються керівників організації підприємств установ, прилеглих територій житлового фонду. Це благоустрій місць загального спільного користування. Це ті край потрібні речі, які потрібно в літній період виконувати для того, щоб місто належно було підготовлено до Дня незалежності нашої держави. Міський голова особливу увагу звертає і на те, що підготовка до святкування проходить без фінансових затрат. Все робиться своїми силами. Фінансово жодної копійки не буде виділятися в частині того, що кошти, які закладені у плані соціально-економічного розвитку по програмах. Якщо йде питання підготовки міста до Дня незалежності, немає додаткових коштів, які виділяються. Хоча б добре би було відмітити тих людей, практично з 4-ї години ночі, повсякденно, не дивлячись, чи це субота, чи неділя, чи велике релігійне, чи державне свято, вони все роблять для забезпечення статусу міста. Кошти, які передбачені в бюджеті, це виключно кошти на заробітну плату і окремі будівельні матеріали, для того, витратні, які потрібні для того, щоб ми підготували. Але День незалежності – це підведення підсумків не тільки будівельного року, це День незалежності, це не тільки виконання різного роду програм. День незалежності – це в першу чергу святковий настрій і результат тої роботи, яку ми проводимо на протязі всього будівельного сезону. Той чи інший об'єкт ми завжди стараємося підвести до святкування Дня незалежності. В цьому році таких будівельних об'єктів є добрих два десятка. Я говорю не тільки про дороги, я говорю не тільки про брукування, але я говорю, це комплекс заходів, які в першу чергу направлені для того, щоб місто жило. Бо сьогодні стоїть питання, якщо б сьогодні хоча б на 1-2 дня не вийшли на маршрути комунальні служби, я вважаю, що це також посильний вклад в незалежність нашої держави. Тому кожен на своєму місці, не дивлячись, чи є фінансовий ресурс, чи немає, саме основне мати велике бажання для того, щоб ми могли належно і гідно, достойно підійти до Дня незалежності. У міській раді сподіваються на розуміння і підтримку з боку підприємств, установ, організацій та приватних підприємців. Всі повинні прибирати свою територію. Кожен керівник підприємства, організації, установ любої форми власності, чи це представник малого і середнього бізнесу, чи це керівники установ культури, медицини, освіти, ми все робимо для того, щоб вони мали можливість підготувати свої прилеглі території, свої фасади, свої узбіччя, свої території по зоні відповідальності. Самостійність і державність нашої держави ми маємо укріплювати конкретними справами, добрими вчинками і власноруч показувати приклад не словом, ділом, як потрібно сьогодні готувати від прилеглої території свого власного помешкання, від наведення чистоти і порядку у прибудинкових територіях приватних домоволодінь, навіть дбаючи про чистоту і порядок прилеглих територій житлового фонду, це теж є посильний уклад для того, щоб місто належно було підготовлено до Дня незалежності. Тому до Дня незалежності підготовка має бути не тільки в особі комунальних підприємств, людей праці, які повсякденною працею стають на маршрут і дбають про те, щоб місто було чистим, охайне, прибране, квітуче. Але сьогодні завдання кожного жителя нашого міста – дбати про те, щоб місто належно було підготовлено. До Дня прапора планується також завершити реставрацію підніжжя пам'ятника Тарасові Шевченку, що на головній площі міста. Тут роботи, каже міський голова, вже на завершальному етапі. З плином часу
зношенням будівельних матеріалів кожних 7-8 років нам приходиться реставровувати ті речі, які мають свій певний будівельний ресурс. Останні ремонти поточного характеру ми виконали на 20-ту річницю. І сьогодні зрозуміло, що під впливом атмосферних опадів, кліматичних умов є певне зношення саме цього зовнішнього оздоблення. Я вважаю, що роботи, які ми розпочали більше місяця тому по оздобленню і оновленню зовнішнього вигляду гранітних плит, ми встигнемо завершити до 23 серпня цього року. Загалом програма підготовки до державних свят цього року складається з 200 пунктів. Туди входять побілка бордюрів, косіння газонів, прибирання територій, мощення бруківки, ремонт доріг та багато інших. Є в місті ще дуже багато робіт, які пов'язані з благоустроєм. Це ті роботи, які в першу чергу направлені на косіння, на прибирання, на заміна застарілих елементів благоустрою, лавочок, підпірних стінок, сміттєвих урн, вуличного освітлення, все решта. Це комплекс заходів, таких заходів є дуже багато, є біля 200 заходів, які затверджуються міським головою напередодні Дня Незалежності. Ну і саме основне, це ті об'єкти, які не зупиняються і не призупиняються в процесі будівництва не тільки в переддень Дня Незалежності, а вони будуть продовжуватись після святкування. А поки процес підготовки триває, міський голова звертається до надвірнянців з проханням. Шановні надвірнянці, разом з громадою міста 23-24 серпня 2018 року святковою ходою ми будемо відзначати свято День Державного Прапора і День Незалежності нашої держави. Користуючись нагодою, хочу звернутися до вас, щоб ви зробили посильний вклад для того, щоб наше місто було належно підготовлено до величних державних свят Дня Державного Прапора, Дня Незалежності України. Коли Україна перебуває в стадії війни, то для кожного обов'язком є зробити посильний вклад для того, щоб ми могли і підтримати наших героїв, і саме основне прийти на святкування Дня Державного Прапора, Дня Незалежності України.